Вітаю вас, друзі! Ось зробили ми такий етап штукатурних робіт в класі природознавства в Бучі. Тут перетягли вже штукатурним шаром, бо шар був більш-менш робочий. Тут довелося робити ось таку накидку, тому що шар дуже великий і не дозволяє зразу стягнути плюс-мінус площину. Підпливає і треба, щоб він висох. Тому було прийнято рішення, що робимо накидку. Десь тиждень чекаємо приблизно, бо в приміщенні прохолодно, маємо підсушити. І після того вже будемо продовжувати роботи. Ось таким чином. Тому слідкуйте, далі буде.